Мені дуже важко сказати в даному разі, за якими правилами готовий грати Зеленський, бо насправді ситуація тут для гри взагалі дуже обмежена. І у нас фактично є небагато тут люфту. Чому я це Чому я це говорю? Тому що, ну, по-перше, давай, Слава, згадаємо про те, що Україна взагалі не дуже є готовою для того, щоб ефективно протидіяти. Ну, коли навіть там мали би розвиватися за європейськими, за світовими зразками у військовій науці, то замінили Залужного, головнокомандувача, який саме так і намагався вибудувати взаємовідносини з армією, на іншого головнокомандувача Сирського, який виявився прихильником більш консервативної пострадянської школи. Україна потребує наближення до стандартів НАТО. У нас давно, вже 4-й рік підряд, Росія розносить енергетичну інфраструктуру. І що? На 4-й рік зараз тільки пропонують законодавство, яке покращить ситуацію із розповсюдженою і розгалуженою когенерацією. Це одночасно установки, які одночасно виробляють і тепло, і електроенергію. Для того, щоб були не тільки великі енергоблоки на теплоелектроцентралях, а і маленькі, по яких буде значно важче бити і які можна від самого початку ховати. 4 роки не могли це зробити. Тобто ефективність управління державою досить низька. Чи це є наслідком того, що Зеленський чув тільки себе? Тобто він працював у режимі радіо. Якщо це стосується того, що Зеленський починає бути готовим чути інших, я тут нічого поганого не бачу, проте це треба спитати у президента. Тут я можу тільки здогадуватися, тому що я говорю про логіку, але Зеленський і логіка – це далеко не завжди речі, які співпадають. Тому, відповідаючи на твоє питання, тут треба дивитися просто на те, які у нас є можливості. Які є можливості у наших західних партнерів, вони значно більші. Наприклад, я слухав виступ Рюте, і, чесно кажучи, нічого нового я не почув. Тобто, вибач, це ж була протокольна промова, давай чесно казати. Так, це була протокольна промова з повагою, коректно, з обіцянками, за все хороше, проти всього, але жодної конкретики і жодних реальних перспектив. Саме конкретних перспектив не було ж. Я спочатку передивився, а потім перечитав. Я не знайшов нічого. Я чекав, наприклад, що він хоча б ритуально нагадає про те, що двері в НАТО для України залишаються відкритими назавжди і завжди, і настане той час, коли Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, коли Україна стане членом оборонного союзу. Насправді у нас виходу нема, крім того, щоб іти в НАТО. Тому один сусід – це Російська Федерація, другий сусід – Білорусь, у них свій союз. А з іншого боку, Молдова, вона більше на нашому боці, але з іншого боку у нас є Румунія, у нас є Угорщина, Словаччина і Польща. Румунія – це інше, Польща – це інше, Угорщина – дуже погано, а Словаччина, скажімо так, скоріш погано, ніж добре. І, до речі, до них зараз може остаточно приєднатися Чехія. Це теж не найкраще. Так, але тут треба дійсно окрема історія, але з півдня це Туреччина, і все це члени НАТО. У нас немає просто інших варіантів, як вибудовувати відносини саме з Північно-Атлантичним блоком, тому що ці країни, вони не можуть бути членами інших оборонних союзів поза межами НАТО. Тому ми або туди, або сюди. Те, що він говорить про те, що мають бути для України залізобетонні гарантії, я з цим згоден, і тут уже питання в тому, які саме це
гарантії мають бути. Тобто ці гарантії мають бути частиною законодавства країн, які дають гарантії, а не просто так підписали угоди і виконання цих угод, знову ж таки, як у Будапештському меморандумі, як це робили дипломати, які сьогодні в оточенні Зеленського. Це я маю на увазі Олександра Чалого, не плутати з Валерієм, і Бориса Тарасюка. Тобто, ці люди якраз і готували Будапештські угоди, Будапештський меморандум, які ще при Кравчукові, але підписали при Кучмі. Тобто, у нас взагалі, наприклад, тут немає ніяких варіантів. Немає ніяких варіантів. І якщо дійсно у нас попрацюють якісно переговорні групи, але для цього тут ключове слово «якісно». Чи зможуть вони витиснути в нинішній ситуації? Та, я думаю, можуть, особливо з огляду на ту ситуацію і скандал з Епштейном, який створив мережу, яка скомпрометувала купу американських топ-політиків, топ-бізнесменів і знаменитостей, не тільки, до речі, американських. І інформація надходила до російських спецслужб. На фоні цього, в принципі, американці можуть нам дуже багато чого зробити доброго, але для цього треба це правильно прокомунікувати. І ясна річ, що тут для цього треба зробити все, я 100 разів повторював, 101-й повторю, до делегації включити не тільки лояльних і відданих Зеленському людей, а і додати туди професіоналів з такими зубами, які готові будуть вигризати дипломатичним шляхом за столом переговорів те, що треба Україні. Принаймні, наші вороги туди посилають далеко не карасів. Тому нам потрібні акули. Нема чого додати, тут я погоджуюсь. Єдине, що все ж таки хочеться розуміти, про які правила гри говорить пан Рюте, на тлі того, що заявила пані Каллас. І ми про це зараз поговоримо. Я поясню, чому це питання, тому що все більше європейських дипломатів, з якими я спілкуюся, з тобою наші колеги, я думаю, з якими і ти знаєш, з ким спілкуюся, не тільки в країнах Балтії, а й в Європі, вони кажуть, вони кажуть, що Зеленський взяв на себе зобов'язання. Володь, скажи мені, будь ласка, оця ситуація, яку я зараз побачив, це коли Рюте назвав масовий удар Росії дуже поганим сигналом на тлі перемовин в Абу-Дабі. При цьому Володимир Зеленський вчора, напередодні цього удару, сказав, що вважає, що досягти достойного і тривалого миру реально. Війну треба завершувати, сказав він. Україна готова до реальних кроків. І саме такі заяви робить Зеленський перед переговорами України, Росії та США. Перше, чого чекати від цих перемов? Друге, куди дівся справедливий мир і чому замість нього з'явився достойний? Я вибачаюсь, чим відрізняється достойний від гідного і які сенси вкладає Зеленський в це поняття? Скажи, будь ласка, ці переговори взагалі можуть дати якийсь результат? І останнє, оці фрази про реальні кроки, на які готовий йти Зеленський, і на підставі чого, до речі, Зеленський вважає, що ці реальні кроки можуть дати той самий тривалий і достойний мир. Я не знаю, що вони всі мають на увазі, але я абсолютно впевнений в тому, що допоки Росія не отримає тиск такий, від якого у них шуба завернеться, то нічого не станеться. Дивися, зараз поки що досі фінансування у Росії вона знаходить. Вона, звичайно, не може конкурувати із США в гонці ядерних озброєнь, тому що на це у них фінансів немає. Але ще певний час продовжувати війну, таку борсання проти України, війну на виснаження, вони для цього варіанти є. Тому тут поки що Росія тягне кота за хвіст, вводить всіх за ніс, показує начебто, що вона готова до якихось перемовин, але насправді до результативних перемовин вона готова буде не раніше, ніж у другій половині цього року. І ось чому. Наприклад, вартість
Нафти на цей рік прогнозується від 42 до 47 доларів за барель. Це нафта Уралс, російська нафта. При 40 доларах російський бюджет починає тріщати. Якщо американський президент зможе виконати свою обіцянку і почати розконсервовувати і таким чином впливати на регулювання ринкових цін у світових на нафту шляхом випуску на ринок великої кількості венесуельської нафти, там найбільші в світі поклади, то тоді ціна на нафту впаде, і для Росії це буде дуже серйозним ударом. Вона вже зараз розпродає свої золоті активи, і причому це буде готівкове золото, вона продавала нещодавно великі партії в Китай, в Об'єднані Арабські Емірати, але при цьому тут варто особливо зауважити, що і ціна на золото світова зараз обвалилася. І обвалилася достатньо серйозно, десь на 600 доларів за унцію, тому, чи на 800 доларів за унцію. Тому в даному разі у Росії перспективи економічні дуже швахорі. І вже там Блумберг оцінював про те, що їм треба на цей рік знайти всього лише якихось 16 мільярдів доларів. Ну, для Росії це зараз вже нормальні гроші, такі відчутні, тому що якщо будуть введені санкції на нафту, зокрема Індія припинить точніше купувати нафту, то тоді і Європейський Союз почне зменшувати закупівлю енергоносіїв у Росії, то тоді з грошима у них буде все дуже і дуже погано. Тобто гроші, вони впливають на цю війну. Допоки гроші у них хоч якимось чином для того, щоб підтримувати штани, є. Навіть якщо не підтримувати штани, то хоча б трошки щось тримати в зубах, тому що Росія, як відомо, вона із голим задом може воювати. Правда, призведе це обов'язково до розвалу цієї країни, і слава Богу, тому що це сталося свого часу з Радянським Союзом, який загруз в Афганістані. А до цього з Російською імперією. Саме так. Тому в даному разі можна говорити про те, що будь-який результат можна очікувати лише тоді, коли буде серйозна допомога з боку американців і європейців у військовому плані, у фінансовому плані, і тиск фінансовий та економічний на Росію має бути пекельним, саме пекельним, то що про що ми говоримо постійно. А зараз для того, щоб це зробити, є абсолютно всі можливості. Тобто Україна зараз отримала навіть не вікно можливостей, а такий балкон можливостей, лоджію. Тут просто, хоч в теніс там грай на цьому балконі. Тому що після оприлюднення файлів Епштейна видно, як Росія зробила мережу компрометації американських лідерів, і навіть це стосувалося і нинішнього президента, причому цікаво, що в цій мережі, в компрометації, в передачі інформації Путіну про Трампа перед зустрічю у 2018 році брав участь колишній генеральний секретар Ради Європи Турбьорн Ягланд, який виявився дуже, як згідно із інформацією, яку ми побачили в файлах Епштейна, досить близьким до Путіна, як для ділових контактів, тому що він міг знайомити особисто Путіна з Епштейном, який володів якоюсь інформацією про американські в Кремлі не допустять. А сам Турбьорн Ягланд мав відносини із Епштейном ще з 2011 року і навіть їздив до нього на цей сумновідомий острів, про що теж написано в цих файлах. Насправді, от ця шпигунська мережа, яку розгорнула Росія за класичними КГБшними принципами, класична школа КГБ, вона зараз вдарила по обох партіях. І єдиний шанс зараз для Америки показати, що вона really great again,
це використати те, що для Росії буде найболючіше. Найболючіше для Росії – це поразка в Україні. Тобто перед виборами у обох партій немає іншого шансу, особливо у республіканців. Чому? Республіканці програли вибори нещодавно у Нью-Йорку, але вони потім програли вибори мера Майамі у Флориді, а це там 40 років майже не було демократа мера. А днями демократи виграли класично республіканський округ в Техасі у Сенат. Тобто в даному тут уже просто видно, що поразка республіканців, якщо вони нічого не змінять, внаслідок цих танців дружніх з Росією, бездіяльності щодо російської агресії, в разі бездіяльності щодо відповіді на шпигунську мережу, яку Росія відкрила через Епштейна в Сполучених Штатах, ну, значить, тоді тут всім уже зрозуміло, що республіканці втратять все абсолютно все. І для Трампа це може закінчитися навіть імпічментом. Тому в даному разі нам потрібно дуже активно займатися просуванням інтересів України і заходити навіть не в вікно можливостей, а в двері, там, ворота можливостей, і переконувати США, що Україна саме той момент болючий для Росії, який може дати сатисфакцію для американців.